На Прикарпаття завітала китайська делегація з міста Пекін. Всі гості, а їх 16 – викладачі Центральної академії образотворчого мистецтва, що у столиці Піднебесної. Приїхали в Україну, аби налагодити співпрацю та проводити спільні міжнародні пленери. На зустрічі з китайськими художниками була і наша Ірина Сисак. Ректор та викладачі Пекінської Центральної академії образотворчого мистецтва подорожують Україною вже близько тижня. На Прикарпатті делегація перебувала 3 дні. Побували художники і в Карпатах, де організували пленер. А в Івано-Франківську зустрілися з ректором Прикарпатського національного університету, щоб налагодити міжнародну співпрацю. Вона полягає в тому, щоб розпочати спільні міжнародні пленери, зокрема українсько-китайські пленери, де відомі митці Китаю і України можуть спілкуватися, спільно реалізовувати свої мистецькі проекти і навзаєм відвідувати країни. І саме якраз пленерне мистецтво, пленерний живопис – це один із таких цікавих видів для художників. Ректор Центральної академії образотворчого мистецтва, відомий художник світового рівня Фан Діань переконаний, що Карпати – це особливе місце для творчості. Його та інших викладачів вразила краса українських гірських сіл. Також гості відзначили працьовитість та доброзичливість місцевих мешканців. Я та мої колеги вперше приїхали на Івано-Франківщину та відвідали Карпати. Приїхавши сюди, ми відчули могутність карпатських гір та були вражені їхньою мальовничістю. Для нас це щось нове, оскільки природа Китаю відрізняється від української. Ця унікальність надихала нас на створення нових картин. Ми почерпнули багато ідей для подальшої творчості. Такий міжнародний досвід, на мою думку, є дуже важливим та корисним. При подальшій співпраці українська сторона планує створити в Карпатах міжнародний центр пленерного живопису. Наш університет якраз розпочав цей проект, і ми плануємо в майбутньому створити на базі вже існуючого осередку пленерного мистецтва в Ворохті міжнародний центр пленерного живопису, який б міг дійсно стати такою платформою для багатьох митців світу, відомих митців світу, які будуть приїжджати, малювати наші краєвиди, пропагувати наш край. Для прикарпатських студентів співпраця з Пекінською академією образотворчого мистецтва відкриє нові можливості. Їх запрошуватимуть на навчання до Китаю.